Три місяці громадський транспорт без готівки. У грудні минулого року в обласному центрі Волині запровадили безготівкову оплату проїзду за допомогою системи «Сітікарт». За інформацією очільника транспортного відомства міста, наразі майже усі місцеві мешканці перейшли з готівки на картки. Про результати запровадження безготівкової оплати – далі у сюжеті. Уже як три місяці весь громадський транспорт Луцька працює за безготівковою оплатою проїзду. На початку його запровадження було багато дискусій та питань. Однак минуло вже кілька місяців і вже можна говорити про перші результати. У міській раді кажуть, у запровадженні електронного квитка є набагато більше плюсів, ніж мінусів. Перш за все, це зручність, прозорість та кілька варіантів оплати. Пільгові картки для пенсіонерів, студентів та учнів. 44,5 тисячі електронних квитків отримали персоніфікованих наші пенсіонери. Всі ці квитки вони отримали, значить, на безоплатній основі, це за рахунок міського бюджету. Учні, 28 тисяч, трошки навіть більше, отримали також персоніфікованих електронних квитків, за допомогою яких вони мають проїзд за півціни в тролейбусах і за півціни в автобусах. Видали 7,5 тисяч, навіть трохи більше 7,5. Студентам. Ну, більше не звертаються. Студентів у нас більше 20 тисяч, ну, звернулися, скільки звернулося, тільки, значить, видали цих електронних квитків. Всього на руках в населення нашого міста є вже більше 193 тисячі, майже під 195 електронних квитків. Очільник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов стверджує, що за цей період якість перевезень покращилась, перевізники отримують значно більший дохід, аніж при готівковій оплаті. Адже раніше досить часто гроші, які давали на руки водіям, в кінцевому результаті знаходили місце у чужій кишені. Пасажири, значить, зачасту заходячи в транспортний засіб, це в основному автобус, значить, хочуть розраховуватися готівкою. Ну, це така психологія людей, яку ще треба перебудувати, перестроїти, для цього необхідний час. Водії якось не мають в себе сили волі, так щоб відмовитися від тої готівки, хоча, згідно правил користування міським пасажирським транспортом, вони повинні були відмовити даному пасажиру у перевезенні. От є там засоби, яким чином це, значить, зробити, але ж, ну, така пасивна позиція на сьогоднішній день водіїв, вона от призводить до того, що у нас на сьогоднішній день, ну, ще відсотків, значить, 25-30 людей розраховуються в транспортних засобах, значить, готівкою. Незважаючи на те, що Луцькому підприємству електротранспорту довелося звільнити 80 працівників, фінансовий стан комунального підприємства покращився, що дало можливість заощадити близько 7 мільйонів гривень з фонду заробітної плати. Сьогодні підприємство працює вже в новому режимі, вже немає цих різних нюансів, які були з кондукторами, немає дотику готівки до рук, а ми знаємо, що це таке. Сьогодні, значить, ну, люди вже поступово доволі звикли до цієї електронної системи. Візьмімо, ну, три місяці назад це було щось таке дивне для нас всіх. Сьогодні основна маса – це йдуть, оплачують, провалідовуються, значить, так би мовити, і щитуються кошти з їхніх карток. Серед інших покращень із міської скарбниці на запровадження безготівкової оплати проїзду «Сітікарт» не витрачено жодних коштів. Повністю контролюється перевезення. Стан комунального підприємства «ЛПЄ» покращився. Також Луцьк є першим містом, де у громадському транспорті повністю запроваджено безготівкову оплату проїзду. Наразі поступово до переліку послуг додається оплата за допомогою спеціального додатку на телефоні чи кредитної картки, а в автобусах та тролейбусах встановлюють камери відеоспостереження, GPS-модулі та систему оповіщення зупинок. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.